Доброго дня всім, шановні члени Кабінету міністрів України, шановні присутні, представники бізнес-асоціацій, громадянського суспільства. Від імені уряду хотів би подякувати вам за можливість сьогодні не просто почути, а побачити той план економічного зростання, який пропонує уряд України. І ми вважаємо, що парламент у вересні місяці повинен прийняти закон про економічне зростання, який передбачає податкову реформу, який передбачає реформу єдиного соціального внеску, який передбачає скасування податкової міліції. І це перший пакет, який необхідний для того, щоб Україна почала розвиватися. У нас є дуже багато у світі економічних моделей. Економічна модель, яка є сьогодні в Україні, це всім дають рибу. Щоправда, риба протухша, переморожена і ще радянського зразку хек. Ми пропонуємо всім в руки дати вудочку з хорошою катушкою і з великим-великим гачком, на який попаде велика і якісна риба. Я не буду говорити про всю проблематику, яка є в податковій системі України. Всім відомо, ми 164-ті. По рейтингу Doing Business in Ukraine, десь так між Нігерією і ще хорошими країнами, перспективними і економічно ефективними. В чому основна проблематика сьогодні української податкової системи? Перше – це кількість податків. Друге – це система адміністрування податків. І третє – це ставки. І тому ми пропонуємо комплексний план змін в податковій системі. Так, в першу чергу, я хотів би розпочати з кількості податків. Сьогодні в Україні існує 22 обов'язкових платежі, а точніше 22 класичних податки, які сплачують українські суб'єкти підприємницької діяльності. Уряд пропонує з 22 податків зробити тільки 9. Тепер я хочу пройтися конкретно по кожному податку, яка буде його роль, місце, і що ми скасовуємо, а що ми трансформовуємо. І так, що скасовується? Скасовується низка рудиментів. В першу чергу це збір, запровадження деяких видів підприємницької діяльності. Це те, що ви бачите в багатьох магазинах, на багатьох суб'єктах підприємницької діяльності висить такий папірець, написано «патент». 123 тисячі платників податку, які абсолютно неефективно використовують свій час, і ми вважаємо, що цей збір повинен бути скасований. Далі. Скасовується збір у вигляді цільової надбавки на природний газ для споживачів усіх форм власності. Це сотні платників податків, які так само перестануть платити цей збір. Далі. Скасовується рентна плата за транспортування нафти і газу. Далі. Скасовується збір за місця для паркування транспортних засобів. Скасовується так званий туристичний збір. І ми скасовуємо збір на виноградарство, садівництво і хмелярство. Тепер, яка частина податків трансформується і узагальнюється? Ми якісно видозмінюємо акцизний податок. Тепер до акцизного податку будуть входити сам класичний акцизний податок і додаткові платежі, які по своїй правовій природі прив'язані до акцизу. Тому що таке акциз? Це податок на розкіш, правильно? Тобто в рамках нового акцизного збору ми вводимо класичний податок на розкіш, ми переводимо туди реєстрацію першого транспортного засобу, ми переводимо туди екологічний податок з палива і переводимо збір за цільову надбавку по тарифу за електроенергію. Другий блок – екологічний податок. Ліквідовується збір за використання
лісових ресурсів і так само переводиться в класичний екологічний податок. Третє – рентна плата. Ви знаєте про те, що уряд підвищив рентні платежі на найбільш прибуткові галузі української економіки – це газ і нафта, це руди і інші корисні копалини. Ми трансформуємо рентну плату і пропонуємо збір за спеціальне використання води, плата за користування надрами і збір за використання радіочастотним ресурсом України перевести в єдиний рентний платіж і встановити нову систему і базу оподаткування. Що стосується податку на нерухоме майно і плати за землю. Ми переходимо також в класичну європейську модель, де вводиться єдиний податок – це податок на нерухоме майно, який буде передбачати як оподаткування земельних ділянок, так і нерухомості, на якій розташовані дані земельні ділянки. І останнє – це єдиний податок. Ми його залишаємо як класичний єдиний податок і при цьому переводимо фіксований сільськогосподарський податок також в систему єдиного податку. В рамках сьогоднішньої нашої дискусії ми також запрезентуємо закон про бюджетну децентралізацію. І я окремо хотів би зупинитися на тому, що ми передаємо значну частину фінансового ресурсу на місця. Тому таких два базових податки, як податок на нерухоме майно і, відповідно, єдиний податок, колись це називався сільськогосподарський податок, переходить виключно в компетенцію і в бюджети місцевих територіальних громад. Тепер хотів би з вами, шановні колеги, провести дискусію по податку на прибуток. В рамках нашої багатомісячної роботи у нас навіть була ідея скасувати податок на прибуток взагалі. Тому що сьогодні система оподаткування податку на прибуток є не що інше, як сплата цього податку за остаточним принципом. Реальний прибуток і платежі до бюджету не відповідають дійсності. Ми пропонуємо наступний підхід. Те, про що говорять уже десятки років в Україні, і те, що ще ні разу так і не відбулося. Це уніфікація бухгалтерського і податкового обліку. Перевожу на просту мову. Ми пропонуємо скасувати податковий облік по податку на прибуток і перевести облік сплати і нарахування податку на прибуток виключно на підставі даних бухгалтерського обліку. При цьому буде три виключення, і я особисто вивчав досвід європейців, чи є виключення в цьому питанні. Зараз у нас різниця між податковим і бухгалтерським обліком 49 пунктів. Залишиться тільки три спеціальних регулюючих функції, які будуть впливати на нарахування податку на прибуток. Амортизація, формування резервів і фінансові операції. І робити це повинно виключно з тієї точки зору, що, на жаль, міжнародні стандарти бухгалтерського обліку дають таке широке визначення цих трьох пунктів, що всі країни, як правило, у своєму податковому обліку регулюють відповідні три категорії окремим законодавством. Таким чином, податок на прибуток вперше в історії України буде нараховуватися і сплачуватися виключно на базі даних бухгалтерського обліку. Для підприємців що це ще означає? В чому у нас є проблема? У нас є проблема у віднесенні на витрати класичних витрат, які несуть будь-які суб'єкти підприємницької діяльності, але які зараз податково не дає можливості віднести. Ну, наприклад, там, відрядження, навчання, поїздки на автомобілях. Тобто це те, що безпосередньо пов'язано з діяльністю суб'єкта підприємницької діяльності. Але зараз, за даними податкового обліку, це ніхто не відносить на витрати. А таким чином фіктивно завищує оподаткований дохід. Наступний блок є дуже спірним, як і все спірне. Це реформування аграрного сектору. Ми пропонуємо на обговоренні дві моделі реформування ПДВ в аграрному секторі.
перший критерій – це всі ті, у кого річний обсяг виручки не більше 20 мільйонів гривень. Всі вони залишаються на сьогоднішній системі оподаткування податку на додану вартість і ті, у кого не більше 3000 гектар. Всі інші переходять на загальну систему оподаткування. Тепер, щоб ви зрозуміли, яка це кількість. Загалом це означає, що 90% всіх суб'єктів підприємницької діяльності, які працюють в аграрному секторі, залишаються на пільговій системі оподаткування. 10% переходить на загальну систему оподаткування. Ми знаємо про те, що є дуже серйозне аграрне лобі в стінах парламенту, і тому саме для цього ми готові до дискусії з Верховною Радою України з приводу того, яку систему сплати суб'єктами підприємницької діяльності в аграрному секторі ми вибираємо. Окремо по АПК хотів би зазначити, що зміна системи і режиму оподаткування потягне за собою зміну підходів у державній підтримці підприємств галузі. В наступному році вважаю, що основним елементом підтримки підприємств АПК це в першу чергу повинна бути компенсація процентної ставки за отриманими кредитами. Це самий прозорий і самий ефективний механізм. До кінця поточного року у нас є майже 500 мільйонів гривень на компенсацію процентних ставок. В наступному році ми передбачимо значнішу суму коштів для того, щоб для сільгосптоваровиробників компенсовувати процентні витрати, пов'язані з залученням кредитів. Другий блок, який стосується також податкової реформи, це зарплати. Всі знають про те, що левова частка заробітних плат в Україні виплачується в конвертах. Тіньова економіка, тіньові зарплати, а потім відсутність пенсій, соціальних пільг і допомог. Так само і відсутність коштів у державному бюджеті. Ми провели аналіз того, яка різниця в системі оподаткування заробітних плат між Україною і Європейським Союзом. Погляньте, будь ласка, на ці цифри. Якщо загальне навантаження на фонд оплати праці в країнах-членах Європейського Союзу складає приблизно 36%, то в Україні ця цифра сягає 55%. На 20% більше навантаження на оплату праці в Україні, ніж на набагато більш конкурентних і сильніших ринках. Це ринки ЄС. На цьому графіку є податкове навантаження на зарплату по більшості, по всім країнам ЄС. Що ми будемо пропонувати вам? Ми будемо пропонувати модель, і ви зараз побачите, яка передбачає те, що якісно і кардинально змінюються підходи в оподаткуванні заробітної платні. Є декілька варіантів, і ці варіанти виносяться на обговорення. Спробую базово пояснити. І так, зараз є заробітна платня, ми платимо два платежі. Перший – 41% єдиного соціального внеску, другий – це податок на доходи фізичних осіб, це ще 17%. Що пропонуємо ми? Ми пропонуємо встановити фіксовану плату будь-якому працюючому з мінімальної заробітної платні, яка буде складати 41%. Далі, все, що вище мінімальної заробітної платні, ми пропонуємо оподатковувати не 41%, а 15%. Майже трьохкратне зменшення єдиного соціального внеску. Це є одна модель, є інша модель, де ми ставимо оподаткування мінімальної заробітної платні в розмірі 37%, зменшуємо таким чином на 4% базу,
але оподатковуємо тоді не 15, а 19% всі суми, які вищі мінімальної заробітної платні. Можливо, це дещо складно для нефахівців, тому я попробую пояснити на простих цифрах для людини. Погляньте, ми взяли середній розмір заробітної платні, який є в Україні. Це 3 мінімальні заробітні платні, 3650 гривень. За діючим порядком, загальна сума платежів до бюджету складає 2162 гривні. Тобто 1467 гривень – це єдиний соціальний внесок, і 527 гривень – це податок на доходи фізичних осіб. За моделлю, яку пропонує уряд, з 3650 гривень платежі до бюджету за першою і за другою моделлю зменшується практично на 700 гривень. А це означає збільшення на 700 гривень відповідно доходів простих громадян. І так, в реформі єдиного соціального внеску наша пропозиція оподаткування мінімальної заробітної платні за чинною ставкою все, що вище, на рівні 15%. У нас виникнуть дуже серйозні проблеми, шановні колеги, які пов'язані з тим, що буде провал в пенсійному фонді і в інших фондах. Тому що, якщо десь зменшується, то десь збільшується. І навпаки, якщо десь збільшується, то у когось зменшується. Таким чином, пенсійний фонд, соцстрахи і інші соціальні фонди будуть недоотримувати відповідні кошти. Тому ми пропонуємо так само зробити, як і у всіх європейських країнах. До речі, тут ви можете побачити в варіантах реформування, наскільки зменшуються доходи. Погляньте, будь ласка. Тут є їх 6 моделей. Цього слайду немає, він у мене тут є. Значить, за чинною моделлю у нас надходження складає 189 мільярдів. За моделями двома, які ми пропонуємо на обговорення, буде 143 і 141. Тобто приблизно на 50 мільярдів гривень у нас падають надходження до цільових фондів. Що пропонуємо ми? Ми пропонуємо поступити з принципу соціальної справедливості. Це змінити систему оподаткування доходів фізичних осіб. Хто заробляє більше, той платить більше. Хто заробляє менше, той платить менше. Тобто ми легалізовуємо і детінізовуємо заробітну платню, ми втричі знімаємо навантаження на фонд оплати праці, але ті, хто заробляють багато, ті виконують свою соціальну функцію, сплачують податки, і цими податками ми скомпенсовуємо ту дірку, яка з'явиться в бюджеті для пенсій і інших соціальних виплат. Прошу подивитися ті моделі, які ми пропонуємо в оподаткуванні доходів фізичних осіб. По першій моделі. Ми пропонуємо 15% оподатковувати до 10 мінімальних заробітних плат, 20% – це перевищення, і 25% – це перевищення від 17 мінімальних заробітних плат. Додаткові надходження складуть близько 3,5 мільярдів гривень. За іншими 6 моделями у нас тільки різняться ставки і цифри. Тому я звертаюсь до всіх підприємців при обговоренні цього питання вибрати найбільш оптимальну модель з цих 6 моделей оподаткування доходами фізичних осіб. Також уряд пропонує уніфікувати ставки для пасивних доходів фізичних осіб. Зараз їх є дуже багато, а якщо різні ставки, то всі тікають відповідним чином від оподаткування. Ми вважаємо, що до пасивних доходів повинна застосуватися одна єдина ставка – це 15%. За виключенням дивідендів, тому що на дивіденди сплачується податок на прибуток, і ми
не можемо допускати подвійного оподаткування. Тому на дивіденди спеціальна процедура оподаткування. Тепер наступний блок, який стосується адміністрування податків. Це, власне кажучи, чому ми 164-ті в рейтингу бізнесу в світі. Податкова наша Державна фіскальна служба пропонує змінити кардинально підходи в адмініструванні податків. Тепер буде єдиний звітний період. Всі звіти подаються один раз на квартал. Друге, це ми підемо по шляху зменшення кількості не тільки звітів, але й платежів. І третє, це єдине вікно подання звітності, і Державна фіскальна служба введе систему єдиного вікна подавання відповідної звітності. Власне кажучи, шановні члени уряду і шановні запрошені, це перший блок нашої податкової і економічної реформи. Ще раз резюмую. Було 22 податки, стає 9. Була сплата податку на прибуток по податковій звітності, ми її скасовуємо, і тепер будемо, як люди, платити по бухгалтерській звітності. Низку податків і зборів ми реформовуємо і трансформовуємо. І радикально покращуємо адміністративання і систему сплати податків і зборів. Що стосується єдиного соціального внеску, ми втричі зменшуємо навантаження на фонд заробітної платні. Детінізовуємо зарплати і вводимо принцип справедливого оподаткування доходів громадян. Менше заробляєш – менше платиш податків. Більше заробляєш – більше сплатиш податків. Як вже було сказано, в рамках нашої фінансової децентралізації ми передаємо низку податків і зборів, два базових – це податок на нерухомість і єдиний податок до місцевих бюджетів. У вівторок в уряд буде внесений урядом законопроект про бюджетну децентралізацію. Ми звертаємось до членів парламенту у вівторок проголосувати цей законопроект. Що він передбачає? Він передбачає передачу регіонам прав на бюджетну автономію. Хочете більше заробляти? Ви отримуєте таку можливість. Ви отримуєте інструменти у вигляді тих податків, які збираються і залишаються у місцевому бюджеті. Чим краще працюєте, тим більше заробляєте. Чим гірше працюєте на місцях, тим менше заробляєте, і вас виженуть, так як ви всі в місцевих органах влади обрані. Тому, коли йшла мова дискусії про децентралізацію влади, наша позиція була наступна. Ми віддаємо повноваження, ми віддаємо ресурси, але разом з цим ми і віддаємо відповідальність. В рамках нашого реформування є 5 блоків. Бюджетна автономія, формування фінансово-економічно спроможних громад, бюджетна децентралізація, нові підходи в системі бюджетного вирівнювання і зарахування частини загальнонаціональних податків до місцевого бюджету. Тепер по-простому, що це означає. Тепер місцеві ради самостійно будуть приймати свої бюджети, не дивлячись і не чекаючи рішення центрального уряду. Друге. В парламенті закон про об'єднання територіальних громад. Ми не повторюємо помилок, які були зроблені 10 років тому, коли адміністративно-територіальну реформу робили з-під палки і примусово. Наш закон передбачає наступне. Хочете об'єднатися – самостійно об'єднуйтеся. Якщо ви об'єднались і стали сильніші, то у вас більше грошей, більше ресурсу і сильніша економіка. Тому ми економічно зацікавили регіони і території до об'єднання. Третє. Податки, які збирались до державного бюджету, частина з них тепер буде залишатися у місцевому бюджеті. Четверте. Зараз всі кошти місцевих бюджетів обслуговуються в казначействі. І місцеві
керівники нарікають на систему обслуговування. Ми готові віддати ці кошти і передати їх на обслуговування в банківську систему України. Зібрали податки, розміщайте у своєму банку, користуйтесь цими грошима так, як вимагає від вас територіальна громада. І п'яте – це якщо у вас фінансово сильний і фінансово спроможний регіон, і вам хтось дає кредити, приймайте самостійно рішення про залучення кредитів від міжнародних фінансових організацій. Уряд відмовляється від того, щоб контролювати і давати дозволи на отримання відповідних кредитів територіальним громадам. Що в нас є в парламенті і що в нас необхідно внести? Зараз в парламенті президентський проєкт внесення змін до Конституції. Уряд наполягає на необхідності внесення змін до Конституції, децентралізації влади і передачі повноважень на місця. Друге. Сьогодні буде схвалений закон про бюджетну децентралізацію. Ми звертаємось до членів парламенту проголосувати в першому читанні на наступному тижні даний законопроект. Третє. В парламенті вже внесений законопроект про добровільне об'єднання територіальних громад. Просимо проголосувати його за основу і в цілому. Четверте. В парламенті вже внесено закон про засади державної регіональної політики. В рамках нашої загальної концепції по децентралізації звертаємось до парламенту, щоб він підтримував нашу ініціативу. П'яте. Урядом схвалена так звана реформа, яка передбачає децентралізацію у сфері будівництва. Це сумнозвісні державні архітектурно-будівельні інспекції, які стали анклавом корупції у місті Києві. Ми ліквідовуємо низку повноважень і передаємо їх на місця. І останнє – це той законопроект, який у нас не готовий, і ми хотіли би провести широке обговорення цього питання – це закон про муніципальну міліцію. І такий законопроект повинен бути внесений в рамках в цілому реформування правоохоронної системи України. І наостанок, в рамках нашої податкової реформи, це також рішення, яке очікувала вся країна, це створення служби фінансових розслідувань, а точніше, це ліквідація податкової міліції України і ліквідація ще 4 органів державної влади, які здійснюють перевірки суб'єктів підприємницької діяльності. До парламенту вноситься закон про ліквідацію податкової міліції і створення служби фінансових розслідувань. Зараз у нас здійснюють перевірку суб'єктів підприємницької діяльності на предмет правильності сплати податків. Це Державна фіскальна служба, 2 департамента. Це департамент боротьби з відмиванням доходів і підрозділи податкової міліції. Далі. Міністерство внутрішніх справ. Так само, 2 підрозділи. Головне управління по боротьбі з оргзлочинністю, а саме з економічними правопорушеннями підрозділ, і Департамент державної служби боротьби з економічною злочинністю. І третій орган правоохоронний – це Служба безпеки України. Головне управління контррозвідувального захисту інтересів держави у сфері економічної безпеки. Ми пропонуємо ліквідувати у всіх цих органів функції, які їм не притаманні. Створити цивільну службу, а саме службу фінансових розслідувань України. Факти по перевіркам суб'єктів підприємницької діяльності вражаючі. Загалом протягом року тільки офіційно всіх цих 3 монстра проводять перевірок у кількості 61 тисяча штук. 61 тисяча кримінальних проваджень відкривається протягом року. Кожну годину 30 суб'єктів підприємницької діяльності попадають під перевірку і під кримінальні справи. Часу нема працювати. Всі тільки з прокурорами, міліціонерами і слідчими спілкуються. Тому ми пропонуємо ліквідувати функції у цих 3 органів, створити єдину цивільну службу і на кінець-то поставити крапку в мзді і хабарництві з боку правоохоронних органів по відношенню до суб'єктів підприємницької діяльності.
Ми вивчили досвід Італії, Швеції, США, Польщі і Грузії. Проєкт закону внесений і також звертаюсь до членів парламенту з тим, щоб підтримати і проголосувати за ці законопроекти. Тепер щодо часових рамків. Ми беремо місяць на те, щоб оговорити нашу податкову реформу з бізнесом, з підприємницями і з усією країною. Перший пленарний тиждень вересня місяця, остаточний проєкт після обговорення з країною буде внесено до парламенту. Наше бачення є. Ми його чітко виклали. Є альтернативне? Запропонуйте. Є кращий варіант? Покажіть. Готові до сприйняття будь-якої критики, тільки разом з пропозицією. Скажіть, як краще. Ми вивчили весь досвід, який є в світі. Ми вважаємо, що знайшли зараз оптимальну економічну і податкову модель. Тому, дорогі друзі, до роботи. На наступному тижні ми вносимо антикорупційний пакет. І також будемо звертатись до парламенту, невідкладно за нього проголосувати. І як глава уряду вважаю, що бюджет 2015 року повинен бути прийнятий і розрахований на новій системі оподаткування, на новому бюджетному кодексу і на новій економічній моделі функціонування країни. Часу нема. На наступному тижні розглядаємо скасування податкової міліції і створення служби фінансових розслідувань, новий бюджетний кодекс, перший тиждень вересня місяця, повністю весь пакет економічного зростання повинен бути прийнятий українським парламентом. Звертаюсь до членів парламенту. У відпуск підемо після того, коли обереться нова Верховна Рада. А зараз є прохання повертатися в Київ і обговорювати, і вносити чіткі пропозиції до нашого пакету економічного зростання.